Ми розкажемо вам історію, яка не залишить байдужим жодне серце. Сюди їдуть хлопці з Голлівуду. Вони їдуть сюди, щоб знімати кіно. Це була найцікавіша новина, яку я коли-небудь чув. Жанні Фаденмайк перерікає. На той великий острів попруться звідси всі дівчата і хлопці, що хочуть відзначитись в Голлівуді. Мамі Бобі, будь ласка, візьми мене з собою. Це він пішов від нас. Все, що сьогодні дарує радість, вже завтра має своє місце в серці. Київський театр «Годо» представляє. Алло, Х'юстон, у нас проблеми. Справжню ірландську комедію на дві дії. Історія однієї мрії. 10 грудня о 17:00. Місто Помічна. Помічнянський палац культури. Ми претендуємо на місце у вашому серці.